Бангаранга, бангаранга, бангаранга. Ама бангара, бангаранга, бангаранга, бангаранга. Всім привіт! З вами Everything Sing. Дорогі друзі, Євробачення 2026 закінчилося. Я повернувся додому. Так як ви чуєте, голос мій ще досі дивнуватий, але не про це сьогодні. Сьогодні, так як ви вже бачите по назві, я б хотів зробити реакцію на переможний виступ Дари з піснею «Бангаранга». Я цей виступ бачив неодноразово саме лайв, наживо, як ЗМІ, потім на журі-шоу, на лайв-шоу в другому півфіналі, потім знову на журі-шоу, на лайв-шоу в півфіналі, і перед цим також на репетиціях ЗМІ. Але ніколи не дивився, саме, знаєте, прям отак, як воно виглядає в телебаченні. Я подивився тільки один раз, як це було в півфіналі, з Family Show в прес-центрі. Але, знаєте, тут ти говориш, тут хтось кричить, тут хтось співає, тут бігаєш, тут ще щось. І не було прям часу сісти і реально подивитися весь виступ від початку до кінця. А отже, сьогодні я хочу зареагувати на виступ у фіналі переможниці Євробачення 2026 Дари. А отже, поїхали! Ну давайте, будемо дивитися, відразу все коментувати. Ну, сцена виглядає чесно, в телебаченні дуже файно. Ну давай, Дара. О, я навіть не пам'ятав, що розпочиналося догори дригом. Ну, звучить вона, якщо чесно. Як для цієї пісні дуже добре. Оце, знаєте, оцей момент, коли вона так дивиться, це виглядає як кліп. Ну реально, подивіться, це виглядає як кліп. Ці дивні маски. Боже, яка вона гарна, подивіться просто. Наскільки вона гарна. Виглядає, як вони реально були в якійсь кімнаті. Біт. Чесно, я цю пісню не доцінював раніше. Але виступ, ну реально хороший. Які в них рухи, подивіться, вони роблять все разом. Тобто ніхто ні від кого не відстає, і сама Дара не відстає від танцюристів. Вона дуже найгарні здібності хореографічні. Ай, за Буратіно. Дуже гарний мейкап у неї. Ні, ну це виглядає дуже класно. А подивіться, хтось посміявся, подивіться на годину. Списали, були меми, що типу Дара знала, коли переможе. Так і є. Дара Баба Ванга. Бангаранга. Ну це буде грати в усіх клубах, літа, на кожній тусі. І тут в цей момент крутиться оцей будинок. Хоча тут ми особливо сьогодні не видно. О, цей момент також дуже класний. О, Рена волала, так. Боже, подивіться. Ну, хореографія. Чесно, дуже багато хореографії, а дихання у неї просто на одному моменті. О, цей файний момент. Це на цьому моменті якраз вже докрутилася кімната, і вона вже стояла перед глядачами. Somebody. Просто неперевершений виступ. Ну, стейджинг дуже подобається. Ми є 3 українці, нагадаю. Бангаранга. О, вони вже без масок. Ну тут все працює, все працює. Видали 200 000 євро, але... Дивіться, як файно все зі смаком смачно зробили. І в неї костюм такий, знаєте, простенький ніби, але він реально працює. І пішли дикі танці, і тут просто вся арена здуріла. Ой, ці файні ліхтарики ж так літають. О, і зараз буде підняття. Єп. Вау, це було вау. А отже, друзі, Дара Бангаранга. Що хочеться відразу сказати? По-перше, ще раз вітаю Болгарію своєю першою перемогою на Євробаченні. Дара принесла
неперевершений результат. Це перше місце по журі, перше місце по глядачах. Це перший раз від 2017 року, коли переможець має перше місце і там, і там. Це реально заслуговує на браво. Це чудово. По-перше, Дара стала чорною конячкою, на яку взагалі майже ніхто не ставив. Всі думали, що переможе або Фінляндія, або Австралія, або Данія, або Греція, і т.д. і т.п. А тут виходить Дара на репетиції першій, в другому півфіналі робить свій номер і всі в шоці. Ну, чесно кажучи, вау. Мені дуже подобається те, що вона така, знаєте, енергічна, потужна, яскрава, хоча одягнута, знаєте, не якісь там блістіночки, оці всякі, знаєте, зірки, там, не знаю, спалахуйки. Простий одяг, але наскільки в неї добре поставлене дихання, вокально вона звучить добре. Зробили класний ревамп, дорогі друзі, так як ви чули. Це був ревамп, який на початку для мене, знаєте, звучав дивно. Я не писав, що і не говорив, що це погано, що мені не подобається. Просто звучав дивно, знаєте, непривично, незвично. Але потім він подобався все більше і більше. І реально цей ревамп додав пісні більшого, знаєте, такого, більш такої екзотики, такої естетичності, більше такого клубного настрою. І водночас легколіричного, і такого попу. Мені подобається. Реально переможець, який був дуже неочікуваним, але це неочікування, знаєте, таке приємний нежданчик, отак би я назвав. Сама Дара, що ще раз говорити, виглядає фантастично, співає також чудово, подивіться, як вона рухається. Рухи просто наскільки пропрацьовані, вона весь час просто рухається, танцює, підскакує, стрибає. І дуже мені подобається концептика самого номеру. Тобто спочатку ми маємо такий ніби кліп, бо це реально виглядає кліп. Дуже гарне поєднання, знаєте, таких частин ніби кінорежисерських. Потім ми вже переходимо в більше, знаєте, такий танцювальний батл, такий легенький, я б його назвав би. А далі вже простий виступ на сцені. Тобто є, знаєте, такі дві частини. Тобто така перша частина, це не як у Тамари 3 частини. 3 частини пісні, а всі просто виглядають ідентично. У Дари тут, знаєте, більше така концептика здивувати, показати, що ми можемо, знаєте, показати вам щось цікаве, на що Болгарія не завжди була готова. Цього разу ми бачимо високий рівень, а потім уже, знаєте, легенько Дара починає розкриватися, і її просто також хореографічні можливості мене дивують, в хорошому сенсі, тому що вона реально танцює на такому самому рівні, як і танцюристи. Тобто пропрацьовано все було добряче. Я не здивований, що за неї проголосували глядачі. Це реально був ефект вау. Тобто пісня і так була качова. Ми розуміли, що це буде просто на всіх радіо, і це буде на всіх тусах, я так розумію. А зараз, як вона приймала, то взагалі це буде з кожного чайника просто летіти. Натомість вокально вона також на хорошому рівні. Тобто, знаєте, оцей full package, він зіграв тільки Дарі на перемогу. Тільки на перемогу. Тому, Болгарія, я тебе ще раз вітаю. В тебе така перша свята перемога на Євробаченні. Тому побачимося вже в Болгарії наступного року на Євробаченні 2027. Вже не можете чекатися, хоча тільки закінчився цей сезон, а я вже чекаю на наступний. Але будемо слідкувати, що буде робити сама Дара, які будуть нові пісні, альбоми, можливо, якийсь тур. Ну і, звичайно ж, що там Болгарія почне вже якісь перемовини і виберуть місто. Але це ще далеко, дивимося вперед. А я ще раз хочу привітати Дару, всіх болгарців, хто голосував за свою дівчинку. Ну і, звичайно, просто країну вашу. Це файно, що є нова перемога, нова країна, а не, знаєте, просто по колу маємо те саме. Ну і, дорогі друзі, ще буде у мене декілька лайвів. Ми обговоримо з вами перший півфінал, другий півфінал, фінал. Я ще зроблю декілька відео, просто таке, знаєте, розмовне про якісь результати, але це вже згодом, тому натискайте дзвіночок, дорогі друзі. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, це дуже важливо для мене, тому що зараз, знаєте, як вже починається сезон
без Євробачення, знаєте, такий зелененький, коли нічого немає, то мені би потрібна ваша підтримка. Тому, якщо щось виходить, будь ласка, дайте цей лайк. Реально це допоможе моєму каналу. Ви і так дуже активні, я вас всіх реально обожнюю і щиро вдячний. Але зараз просто буде ще потрібна ваша підтримка, якнайбільше, щоб канал просто не пішов в тіньовий бан Ютуба. Знаєте, коли немає загалом зараз ніякої інформації і нема про що відео знімати. Ну і звичайно ж, подивіться мої попередні відео, дорогі друзі, там вже є і реакції, і просто відео, і виступи, і все, що збираєте, інтерв'ю, і т.д. і т.п. А з вами був Everydancing, і до наступних відео!